Ми сьогодні почнемо проповідь, то я би хотів поділитися з вами декількома такими хорошими новинами. Новинами. To let you know, an old friend of mine in America was diagnosed with cancer about 7 or 8 months ago, and he went to be with the Lord yesterday. Хотів би, щоб ви знали, що 7 місяців тому мій друг з Америки, йому діагнозували рак, і він вчора відійшов до Господа. I sang with him for many years in choir. I sang in a choir with him. Я співав у хорі з ним багато років підряд. And he went through chemotherapy. І він проходив через хіміотерапію. A lot of people told Krista she was crazy for doing natural or alternative cancer treatment. Багато людей говорили Крісті, що вона просто божевільна по своєму рішенню не проходити через хіміотерапію, а лікуватися альтернативними методами. But you know, it doesn't matter what method you use, nothing is guaranteed. Але, знаєте, немає значення, який метод ти використовуєш, немає ніяких гарантій. And for my friend Bill, і для мого друга Біла, this is good news. Це хороші новини. Because he today is singing in heaven for the Lord. Тому що зараз, сьогодні він співає для Господа в раю. But as you remember, Bill also just pray for his family right now as they go through this difficult time. Але просто коли ви згадуватимете Біла, моліться за його сім'ю, бо вони через складний час проходять. On the other hand, Krista, as you know, went to Mexico 2.5 weeks ago. З іншого боку, як ви знаєте, Кріста 2,5 тижні тому поїхала в Мексику. And as she shared with you before they left, she was able to raise the money to go in 18 days. І як вона вже ділилася з вами перед тим, як поїхати, у неї була можливість підняти, ніби як скласти цю суму, яка потрібна була, за 18 днів. And when they arrived in Mexico, і коли вони приїхали в Мексику, all the workers at the clinic, other patients began telling them that's impossible. Всі працівники і пацієнти цієї клініки їм почали говорити, ну це просто нереально. Some patients spend a half a year raising the money to go. Деякі з наших пацієнтів, вони проводять півроку у збиранні коштів, щоб приїхати. But God did that. Але Бог це зробив. To also tell you, when they arrived, the doctors meet with patients when they first arrive. І також скажу, що коли перше тільки приїжджають пацієнти, доктори з ними зустріч мають. And they try to talk to them about their expectations. І вони намагаються поговорити з пацієнтом на рахунок їхніх очікувань. They said, don't expect for your cancer to be healed in 3 weeks. Вони кажуть, не очікуйте того, що ваш рак буде зцілений за цих 3 тижні. If you have a tumor that's visible, don't expect for it to be a lot smaller. Якщо у вас є видима пухлина, не майте очікувань, що вона буде дуже сильно зменшуватися за цих 3 Because 3 тижні. weeks is just a beginning of the process of treatment. Тому що цих 3 тижні – це тільки початок процесу зцілення. However, Rhonda, I talked with her last night. Або лікування. Але тим не менше, Ронда, з якою я говорив вчора ввечері, And she said 2 days ago, on Friday, вона сказала 2 дні тому, у п'ятницю, she and Krista could no longer see the tumor on Krista's neck. вони з Крістою більше не бачили пухлину на її горлі. Слава Богу. Now, yesterday it was back just a little bit, and they could see it. Вчора вона повернулася трішки так, що її можна було чуть-чуть побачити. But it was very small. Але вона набагато дуже маленька. Now again, this is God. Знову ж таки, це Бог. It doesn't matter if you use chemotherapy or alternative therapy. It takes God making it to work. Неважливо, чи ви йдете через хіміотерапію, чи через альтернативні методи, це потрібно вмішательство Бога, щоб це спрацювало. So I have a big прохання до тебе. Отож, у нас, у пастора, велике прохання до вас. Please keep praying. Будь ласка, продовжуйте молитися. Because God is making this effective. Тому що Бог робить це ефективним. And she and Rhonda have had the opportunity to share the gospel of Jesus Christ with a number of other patients there. І Кріста з Рондою, вони мають можливість ділитися Євангелієм Ісуса Христа із деяким числом пацієнтів, які там знаходяться. And it's as Krista has told a number of people. І Ронда каже, що Кріста вже говорила з багатьма людьми. You know, it doesn't matter if I beat the cancer or the cancer beats me. Неважливо, чи я переможу цей рак, чи рак переможе мене. Because Jesus has already won the battle. Тому що Ісус вже переміг цю війну. And whether I die sooner or later, I'll be with Him.
І чи я помру раніше, чи пізніше, я все ж буду з ним. And that's what's important. І ось це є важливим. And so Krista has changed Facebook addresses and email addresses, and she's continuing to talk with a number of these people. І отож Кріста обмінялася емейлами і Фейсбук сторінкою із багатьма людьми і продовжує з ними So спілкуватися. God is using this for His glory in many ways. І Бог використовує це для своєї слави багатьма шляхами. So continue your prayers. Отож Thank you. продовжуйте і дякую вам за ваші молитви. Today's sermon, it's been a while since I last updated you on the signs of the times that show that we are in the last days. Деякий час пройшов з того моменту, коли я вам нагадував про знаки, які показують на те, що ми знаходимося у останньому часі, і тому сьогоднішня проповідь. So I wanted to encourage you with an update on what's happening in our world that shows how close we are to Jesus' return. Буде таким підбадьоренням для вас і новинами з нашого світу, які показують, наскільки близько ми зараз є до повернення нашого Господа. The apostles asked Jesus, what will be the signs of the end of this age? Апостоли запитували Ісуса, які будуть ознаки того, що цей час And наближається. Jesus told them a number of things to look for. І Ісус їм відповів декілька речей, на які вам треба подивитися. And in Luke 21 verse 28 he says this. У Луки 21:28 він сказав наступне. And when these things begin to happen, then look up and lift up your heads, for your redemption draws near. Коли ж стане збуватися це, то ви простуйтесь і підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення. Well, these things began to happen in 1948 when Israel became a nation in one moment. Отож, ці речі почали ставатися у 1948 році, коли Ізраїль знову став державою в один момент. That sign was prophesied by Isaiah Цей знак, він був пророкований пророком Ісаї. in chapter 66. We're not going to read that. У 66-му розділі ми зараз цього не будемо читати. But God said, has a nation ever been born in a moment? Але Бог сказав там, чи нація коли-небудь народжувалася в один момент? Well, it will happen, God said. Це станеться, Бог говорить. Now for the first sign I want to look at today that's happening right now. Отож, перший знак, про який я хотів би говорити сьогодні, який відбувається прямо зараз. Everyone I think here is probably familiar with the mark of the beast. Я думаю, кожен з нас в тій чи іншій мірі знайомий з міткою звіра. Amen? Yes? Anybody not familiar with the mark of the beast in the Bible? Чи хтось не знає, що таке знак звіря в Біблії? Well, we won't go through the whole thing, but in a summary, Ми не будемо проходити через всю інформацію, але підсумовуючи, я скажу. when the Antichrist comes to power over the whole world, Коли Антихрист прийде до влади над всім світом, the Bible says he will cause everyone to take a mark, either on the hand or on the forehead. Біблія говорить, що він змусить всіх мати або на правій руці, або на лобі позначку. And without that mark, you will not be able to buy or sell. Якщо ти не маєш цього знамення або позначки, ти не можеш ні продати, ні купити нічого. So he will control the world through this mark. Отож він буде контролювати світ через це знамення. Now let's look and read about it a little bit in Revelation 13. Отож подивимося на це і трішки прочитаємо у 13-й розділ об'явлення, Verses 11 to 17. з 11 по 17 вірш. Будь ласка. І я прочитаю. «І бачив я іншу звірину, що виходила з землі, і вона мала 2 роги, подібні ягнячам, та говорила, як змій. І вона виконувала всю владу першої звірини перед нею, і робила, щоб земля та ті, хто живе на ній, вклонилися першій звірині, що в неї вздоровлена була її рана смертельна. І чинить вона великі ознаки, так, що й огонь зводить з неба додолу перед людьми. І зводить вона мешканців землі через ознаки, що їх дано їй чинити перед звіриною, намовляючи мешканців землі зробити образа звірини, що має рану від меча та живе. І дано їй вкласти духа образові звірини, щоб заговорив образ звірини, і зробити, щоб усі, хто не поклониться образові звірини, побиті були. І зробить вона, щоб усім, малим і великим, багатим і вбогим, вільним і рабам,
було дано знамено на їхню правицю або на їхні чола, щоб ніхто не міг ані купити, ані продати, якщо він не має знамена, ймення звірини або числа ймення його. Now this is a prophecy which will be fulfilled during the time the Bible calls the Great Tribulation. Отож, це є пророцтво, яке буде сповнене на протязі часу, який Біблія називає великим скорботою. That's a 7-year period following the rapture of the church. Це є 7-літній період, який слідує за Вознесінням церкви. However, the world's economic systems and technology for this to happen have to already be in place. Отож, світова економіка вже повинна мати місце до того моменту, як ці речі почнуть відбуватися. I mean, it can't be that he comes to power and says this has to happen and then they develop everything, all the economic systems and technology. Я маю на увазі, що він не може прийти до влади і ці речі стануться, а після цього почне розвиватися економічні і технологічні речі. Well, I can tell you the economic system is already in place. І я вам скажу, економічна система світу вже має місце. Money today is mostly digital. Гроші сьогодні здебільшого є електронними. It is transferred between people and companies and countries only as data. Вони проходять, люди і країни обмінюються цими грошима тільки у вигляді інформації. It's not transferred as physical money. Гроші зараз не передаються між ними як фізичний об'єкт In the гроші. past it was. В минулому так було. If I had dollars sent here from America in 1994 or 5, Якщо би я мав зараз долар, який в 95-му році, якби я в 95-му році мав долар, який мені передали з Америки, I had to wait 3 weeks to take it from the bank. я повинен був 3 тижні чекати, щоб його забрати з банку. Today I can have money sent from America and take it out of the bank tomorrow. Якщо я сьогодні матиму гроші, які відправлять мені з Америки, я завтра зможу в банку їх забрати. That's because it's all digital. Це тому, що все це вже електронне. And now the identification systems are being developed and implemented. І зараз також є розвинута і встановлена система ідентифікації. For example, in the news this month, I want to read you a little part of an article. Для прикладу, з цього місячних новин я зачитаю вам одне оголошення, статтю, дякую. Статтю. Одну статтю. Я надіюсь, що він може перекласти. Я теж надіюся. There's a company, it's called 3 Square Market. Є компанія, яка називається «Ринок 3 квадратів», which provides technology for small cafes and micro markets. Ця компанія, вона постачає технологічні послуги для маленьких кафе і магазинів. They have proposed to their employees to have a microchip implanted between their thumb and forefinger. Right? Вони запропонували своїм клієнтам мати... Вони запропонували своїм робітникам мати маленький мікрочіп, який буде імплантуватися їм між великим і вказівним пальцем. It's the size of a piece of rice. Вони настільки маленькі, як один рис. It's a tiny chip. Малесенький чіп. That uses radio frequency identification. Він використовує ідентифікацію якогось радіосигналу. The company has 50 employees which have agreed to have it implanted. В компанії є 50 робітників, які погодилися мати цей імплант. And when they arrive at work, і коли вони прийшли до роботи, they don't have to take out a card to scan їм to get into the building. Не потрібно було діставати карту спеціально, щоб відмітитися і ввійти в приміщення. Because as they walk near the door, тому що коли вони підходили близько до дверей, their chip is read automatically and the door opens for them. По радіосигналу їхній чіп зразу був прочитаний і двері відкривалися. When they go to the mini cafe at work to get food, коли вони приходили в маленьке кафе на своїй роботі за їжею, they take their food, вони просто брали їжу, which also has chips implanted in the packaging, у пакування якої також були імплантовані чіпи. And they just carry the візок, I think you call it, yeah? Візок. They just carry it through and the computer reads the chips in the packaging and in their hand and charges their account. І коли вони просто виходили до виходу зі своїм візочком, цей комп'ютер, він зчитував їхній чіп і чіп у пакуванні продукції і зразу знімав гроші з їхнього рахунку. When they sit down at their computers,
Коли вони сідали за своїми They don't комп'ютерами, have to input a password їм не потрібно було вводити ніяких паролів or username. або якихось. It's all automatic. Their computer automatically unlocks. Їхній комп'ютер автоматично розблоковувався. That's happening today. Це вже зараз, сьогодні відбувається. It's happening not just in America, it's happening in some of the Baltic countries, some of the European countries. They're already using this technology. Це не тільки в Америці відбувається, це також в прибалтійських країнах і також в Європі вже зараз використовуються ці технології. Now, right now, that chip is not the mark of the beast. Прямо зараз цей чіп не являється міткою звіря. But one day, I believe it will, or Але я could вірю, be. що один день це буде або може бути. Now, verse 16 also speaks about the forehead. Отож, 16-й вірш також говорить про чоло. Is that forehead? Yes. Okay. However, the word in Greek, Але тим не менше, у грецькій мові це слово це actually means the space between the eyes. воно означає чітко проміжок між очима. And it comes from a root word, ops, І коренем цього слова є опс, which means the face. яке означає лице. Now, I don't know if you're in computers, you know, facial recognition by computers is here. Якщо не знаю, чи ви знайомі з комп'ютером, але лицеве розпізнавання вже має місце у світі. And one of the major ways of identifying your face is the space between your eyes. І один із найголовніших елементів розпізнавання вашого обличчя це є такий маленький проміжок між очима. Now listen to another article I read this month. Отож, послухайте ще одну статтю, яку я цього місяця читав. This was written by an American going to write an article about a company in China. Вона написана американцем, який збирався написати статтю про компанію в Китаї. He says this. Він сказав наступне. Shortly after walking through the door at Face++, which is the Chinese company, Невдовзі після того, як я проходив через двері цієї компанії китайської, яка називалася Обличчя плюс-плюс, I see my face flash up on a large screen near the entrance. я побачив своє обличчя, яке висвітлилось на великому екрані біля входу. They have already taken my face and information about me, added it to a database from Facebook. Вони вже отримали інформацію про моє обличчя і додали до нього інформацію з моєї сторінки Facebook. And my face now provides automatic access to every area of the building that I have clearance to go to. І моє обличчя вже давало мені доступ до кожного приміщення в цьому будинку, до якого мені було надано доступ. Technology from Face++ is already being used in several popular apps. Технологія оцього Face++, вона вже використовується у деяких популярних додатках. More than 120 million people in China Більш ніж 120 мільйонів людей в Китаї can already transfer money through a mobile payment app. Вони вже можуть відправити гроші через мобільний додаток, using only their face as credentials or authorization. використовуючи для авторизації тільки своє обличчя. So there's facial recognition. Отож, така лицеве розпізнавання. In addition, I read an article about a possibility to do invisible tattoos. Також я читав статтю, яка говорить про можливість робити невидимі татуювання. It's developed by a company called Digimark. Це було розроблено компанією, яка називається Digimark. And they could put an invisible tattoo on your forehead. Вони можуть розмістити невидиме татуювання на вашому лобі. So that when you go to the bank, і коли ви заходите в банк, combining the technology with the chip in your hand, комбінуючи це із технологією чіпування вашої руки, it could read the chip in your hand when you go to the store to buy something. Вони можуть прочитати чіп на вашій руці, коли ви проходите, щоб купити щось в магазині. There would be a scanner that scans your forehead as you walk up to the cashier. Коли ви підходите до каси, там буде розміщено сканер, який скануватиме ваш лоб. So two methods of authorization. Отож, це два методи авторизації. And then you make your purchases. І тоді ви можете щось купити. All of this technology is here today. Всі перечислені технології вже мають місце сьогодні. And the world economic systems are tied together so that it doesn't matter where you are in the world, this technology works and you can buy things anywhere. І світова технологія, вона ніби як розповсюджується в світі, і тому неважливо, де би ти не знаходився, воно прийде